На шаленій швидкості з нереальним гуркотом аж підлога трясеться. Саме так щотижня народжується обласна молодіжна газета «Гарт». Свіженькі газети в цеху перекладають на спеціальний візок. Кілька тонн друкованого слова ледь зрушують з місця троє чоловіків. Потім газету вантажать у машину та везуть читачам. Щойно я підписала свіженький номер газети «Гарт», який вийде 9 червня. Тому, в принципі, якість друку ми задоволені, і газета піде далі по населеним пунктам до наших читачів. Наталія Федосенко цього тижня – черговий редактор. Вона має слідкувати за випуском газети. Час від часу тендітна білявка навідується в цех, аби перевірити якість друку. Такий час ще для газети настає щосереди. Середа – це у нас ключовий день в тижні, тому що якраз у середу ми здаємо в друк свою газету. Люди її отримують вже у четвер, але друкується вона в середу. Цей випуск газети «Гарт» особливий. Виданню виповнюється 95 років. На першій сторінці – зворушливе фото. Головний редактор Дмитро Іванов в оточенні маленьких гартенят. Малеча – діти співробітників газети. Оце, дивіться, Єгорка Сапун. Батько його коректором працює, Діма Сапун, прекрасний. От. А жінка моя вчила їх дуже. Ну, це ж, ви знаєте, що це за хлопчик. А це ця Аня Катерини Дроздової. Сімейна атмосфера – це особливість гартівського колективу. Тут довіряють один одному, прислухаються і чують кожного працівника. Для мене «Гарт» дійсно родина, тому що тут працює мій чоловік, і брат чоловіка, кума. Тому для мене «Гарт» – це дійсно родина. І ще є тому, що я приходжу сюди і відчуваю себе на своєму місці. 7 років працюю у цій газеті. Насправді, ну, напевно, знайшла тут своє покликання. Тому що все, про що мріяла ще зі школи, втілилося саме в цій газеті. Відповідальний секретар газети Валентина Євтушенко, можна сказати, з гартівської династії. Її мама тут пропрацювала 30 років. Росла, знаєте, як дочка полка. От, і, звичайно, вся ця атмосфера, мабуть, і вплинула на подальший вибір професії. Жодного разу не пошкодувала більш цікавої, різнопланової, динамічної, експресивної, емоційної роботи. Годі і бажати. Та родиною тут вважають не тільки співробітників газети. Сім'я «Гарту» – це і їх читачі. Найголовніше у ЗМІ, щоб люди вірили. Зараз і найстрашніше – це байдужість. Байдужість, бо вона все горе одне їде. І нам так і пишуть, от, що почитаю ваші матеріали, і це ж про мене, і жити хочеться. А хіба це не мрія кожного журналюги, щоб йому писали такі листи? Місток довіри між газетою та читачем гартівці будували довгі роки, зізнається Дмитро Йосипович. Сьогодні у «Гарта» найбільший тираж по Україні серед обласних комунальних газет, розповідає головний редактор. Щоправда, комунальними їм залишилось бути лічені дні. Так, як прописано в законі, вони виходять із співзасновників газети «Гарт» і редакції Чернігівської обласної молодіжної газети «Гарт». І ще там є один пункт, де написано, ви вийти з підзасновника, а другий, Чернігівська обласна рада не має майнових претензій до редакції Чернігівської обласної молодіжної газети «Гарт». Прекрасно. Дмитро Іванов є керівником «Гарту» вже чверть століття. За всі ці роки, каже, не попросили та не взяли жодної копійки від держави. Все заробили самі. Сьогодні мають затишний та гарний офіс. В кабінетах працівників скрізь квіти та картини. Така мода тут від головного редактора. У нас у Дмитра Йосиповича захоплення квіти, картини, і він всіх заряджає цим. І вся енергія від Дмитра Йосиповича передається нам, оцього позитиву. Газета виходить сьогодні на 20 сторінках, має тираж українською мовою 60 тисяч примірників і трохи більше 15 тисяч російською. Окрім журналістської братії, тут працюють і оператори комп'ютерної верстки, коректори, водії. 2016 рік для «Гарту» тричі ювілейний. 95 років виповнюється самій газеті, 70 років – Дмитру Іванову та 25
5 років, як він працює головним редактором та ідейним натхненником цього легендарного видання. Це ж була комсомольська газета, комсомольський гарт. А ми стали гартом, і я запропонував, дивіться, не в силі Бога в правді, це із святого письма. От. І ми так цього нашого девізу і перетримуємося. Немає в нас кращих людей, гірші, всі однакові. А критерієм і виміром у нас є істина, правда, справедливість. Тому що люди нас і поважають.